Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе в регіоні та Лиманському районі дивіться у нашому випуску. В студії Наталія Привалова. З метою освоєння сучасних комп'ютерних технологій для старшого покоління на базі першотравневого НВК у молодіжному хабі працюють курси для пенсіонерів. Як виявилося, такі курси зацікавили чималу кількість місцевих жителів. Думку майбутніх користувачів ПК вивчали журналісти телерадіокомпанії ТІС-ТВ Катерина Гончар та Юрій Поляруш. Ганна Данилівна Діденко в минулі роки працювала директором першотравневої школи. Сьогодні вона сіла за парту рідного навчального закладу як слухач курсів комп'ютерної грамотності, що відкрився на базі хаба «Центр освіти впродовж життя» першотравневого НВК. Був перерив, коли я призабила комп'ютер. Я після інсульта і не пользувалася. Враз запретили зі зрінням, і я не пользувалася. А потім внуки ростуть, внуки, а бабушка не остається внуками, тому у мене був один вихід – йти і вчитися. Освоїти комп'ютер літній людині непросто, але якщо проявити старанність, цілком можливо. Сьогодні 4 слухача комп'ютерних курсів вчаться створювати вітальні листівки та рекламні оголошення. Вони вже впевнено можуть оплатити комунальні послуги за допомогою інтернет-банкінгу і при необхідності залишити повідомлення в соціальних мережах. Для мешканки першотравневого Тетяни Петровської інтернет – це можливість подорожувати по всьому світу. Я не в состоянні на свою пенсію дати путешествувати, то, що мені хотілося б. А от тут це окно в мир. Я спілкуюся з цікавими собі людьми. Я щось нове, любу інформацію, яка цікавить мене, я тут отримую. Хаб «Центр освіти впродовж життя» в першотравневому НВК працює всього півроку. Його основне завдання – створити умови для отримання додаткових знань і навичок, які цікаві жителям сіл першотравневої сільради. Освітній центр розрахований на людей різного віку – від найменших до пенсіонерів. Тут можна не тільки отримати знання, а й поділитися ними, якщо ти себе вважаєш в чомусь профі. Наприклад, Андрій Негальчук, учень першотравневого НВК, веде секцію IT-технологій для своїх однолітків. Ну, цікаво, тому що у них просто є ціль – вчитися і заробляти самостійно. Просто подобається їм це, і я їм преподаю інтернет-технології, програмування і так далі. На першому етапі ми вчимо основи свого програмування – язик C-Sharp програмування. Зрозуміло, що для відкриття навчального центру однієї ініціативи замало – необхідні кошти на створення матеріально-технічної бази. Допоміг Олег Кутетиладзе, який привернув на реалізацію цього проєкту кошти благодійного фонду імені Олексія Ставніцера. Сьогодні у хабі працюють такі секції – кіноклуб, клуб настільних ігор, інформаційні технології для дорослих, надання першої медичної допомоги, клуб волонтерів, секція підготовки до ЗНО. Під розташування Центру освіти впродовж життя в школі першотравневого відведено ціле крило. Центр працює з відкриття до закриття школи, так само і по вихідних. Транспортний вузол ТІС опрацював у рекордні терміни контейнеровоз «Маерск». Судно «Маерск-Батурн», яке здійснює рейси в Південну Америку, стало рекордним для підприємства у березні поточного року. Воно оброблялося на причалі номер 22 контейнерного терміналу ТІС. Загальний час, який витратили на обробку, трохи більше 14 годин, включаючи 2 години простій через штормовий вітер. Всього було зроблено 1235 кранових рухів. З них 1201 – вивантаження та навантаження контейнерів. Показник підсумкової середньої продуктивності склав понад 86 рухів на годину. Це новий рекорд для терміналу. Судно відшвартувалося, кран зняв перший контейнер для вивантаження і тоді включився лічильник. При підрахунку враховуються усі рухи – від відкриття і закриття трюмних кришок до переукладання. Підсумкова цифра ділиться на весь витрачений час. Далі ми отримуємо середню продуктивність на годину по судну, розповів начальник контейнерної служби Олексій Убійський. В рамках наших програм ми продовжуємо знайомити вас з цікавими, небайдужими людьми, які своєю відданою роботою та уважним ставленням до односельців заслуговують велику повагу. Сьогодні наша розповідь про відому на Лиманщині жінку, помічника депутата Одеської обласної ради Світлану Дідоводюк.
Світлана Дідовидюк, жителька села Визирка, своєю вважають і в селах Першотравневої сільради. Ось уже більше 2 років вона, як помічник депутата обласної ради Олега Кутателадзе, проводить прийоми громадян з моменту відкриття в Першотравневому філії благодійного фонду імені Олексія Ставніцера та депутатської приймальні. Більшість жителів звертається до свого депутата за допомогою, і люди цінують те розуміння, співчуття та моральну підтримку, які їм надає Світлана Володимирівна. Да, я обращалася. Допомога мені, поремонтували хату, мені і уголь привезли. І я благодарна дуже фонду і благодарна Світлані Володимирівні за її іскреннє серце, за її доброту, за просто я то уважительний чоловік. Бачу, вона добре відноситься, сама допомогла мені, все оформила, як положено, все приємно. Приємно з нею общатися, приємна жінка. Душевне слово тільки для нас вже повинно бути, і вона це создає. Сама Світлана Дідовидюк з великою повагою ставиться до громади Першотравневого, і тому є важлива причина. С Першотравневым меня действительно связывает очень многое. После Визирской неполной средней школы я как раз получала среднее образование именно в селе Першотравневое. Я от имени села Першотравневое участвовала в различных олимпиадах, то есть представляла село Першотравневое. Я участвовала в различных областных олимпиадах, в районных олимпиадах. После этого, соответственно, у меня... Я поняла, ким я хочу бути, чим я хочу займатися. Світлана мріяла стати викладачем у школі, але доля розпорядилася інакше. Молодий фахівець з вищою лінгвістичною освітою пропрацювала начальником служби у справах дітей Южненського міськвиконкому, потім помічником директора ТІС «Вугілля» Віталія Кутателадзе. После избирательной кампании 2015 года, когда Виталий Олегович был избран депутатом Лиманского райсовета, я стала, соответственно, помогать, стала помощником ему в приемах граждан. Спочатку прийоми проходили тільки у селі Визирка, але в процесі об'єднання сіл у Визирську громаду, коли з ініціативи депутата обласної ради Олега Кутателадзе, його приймальня і філія благодійного фонду імені Олексія Ставніцера відкрилися в селі Першотравневе, Світлана Дідовидюк, маючи досвід роботи зі зверненнями громадян, стала вести прийоми і у Першотравневому. Это и просьба об оказании материальной помощи, соответственно, на лечение, что чаще всего происходит сейчас, на данный момент. И когда люди обращаются с тем, что у них просто не хватает пенсии для этого, у них просто не хватает денежных средств, все, вот эти каждое заявление ты пропускаешь через себя. Ты не можешь просто выслушать равнодушно и просто потом это заявление... предоставить на координационный совет при Олеге Джумперовиче Кутателадзе, при Виталии Олеговиче Кутателадзе. И просто вот нам пришло такое-то заявление. Соответственно, ты это заявление предоставляешь и рассказываешь ту ситуацию, в какой попал тот или иной человек. Поэтому если у тебя на приеме проходит каждый день по 18, по 15 человек, тут нельзя просто механически записать и механически отбросить это заявление. Ты должен все-таки потом рассказать людям, что действительно человек оказался в тяжелом положении, что ему действительно нужна материальная помощь. Доброзичливе ставлення до людей з боку працівників депутатської приймальні – це важлива складова роботи. Проте варто пам'ятати, що допомога благодійного фонду – це офіційна грошова операція, яка вимагає обґрунтування у вигляді висновків лікаря та інших документів, нагадує юрисконсульт Дмитро Березовський. Які необхідні документи мати при собі для того, щоб була виділена матеріальна допомога? Це найголовніше – паспорт, код, пенсійне удостоверення, якщо людина є пенсіонером, якщо людина є там одинока сім'я або одинока мать, підтвердження цього статусу. Ну і, відповідно, якщо людина хворіє, то необхідна буде справка з
больницы, либо с диагнозом, выписка из больницы, для того, чтобы мы понимали, в какой ситуации находится человек и чем он болеет и какая у него проблема случилась. Также нужны акт обследования материально-бытовых условий для того, чтобы мы понимали, что человек действительно нуждается в материальной помощи и ему необходима наша помощь. И справка с места проживания и о составе семьи для того, чтобы мы знали, что человек либо одинок, действительно ему некому помочь, кроме того, чтобы он обратился в наш фонд и получил материальную помощь от нас. Важливим є те, що депутатська приймальня і філія благодійного фонду знаходяться у будівлі першотравневої сільради. Тому всі необхідні документи можна отримати поруч у працівників сільради. Це багато в чому полегшує процедуру оформлення, особливо, коли допомога потрібна терміново. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру, здоров'я і благополуччя. З вами Наталія Привалова і я прощаюсь до наступної зустрічі.